Учора відбувся судовий розгляд у справі вбивства мукачівця Михайла Глеби. У 2018 році за цей злочин обвинуваченому Едгару Бішку суд виніс вирок у вигляді довічного ув'язнення. Його захисники подали апеляційну скаргу. І після повторного розгляду справи минулого року колегія суддів визначила міру покарання обвинуваченому у вигляді 15 років позбавлення волі. Після такого вироку обидві сторони судового процесу подали апеляційні скарги. У дистанційному режимі за участі колегії суддів Львівського апеляційного суду, прокурора, потерпілої, її захисників, обвинуваченого та його захисників відбувся розгляд апеляційних скарг. По суті, розглядалися всі апеляційні скарги. Апеляційна скарга прокурора, апеляційна скарга нас двох адвокатів, представників потерпілої Глеба і захисників засудженого Бішка. Прокурор та захисники потерпілої у своїй апеляційній скарзі вимагали призначити обвинуваченому покарання у вигляді довічного ув'язнення. Нанесення Глебі Михайла Михайловича в область голови, шиї, грудної клітки не менше 21 удару ножем є пожиттєві, що призвело до його триваючих фізичних страждань та усвідомлення цієї обставини свідчить про вчинення умисного вбивства з особливою жорстокістю. Вбивство вважається з особливою жорстокістю, якщо винний, в нашому випадку це обвинувачений Бішко Едгар Данійович, позбавляючи потерпілого життя, усвідомлював, що завдає йому особливо фізичних страждань шляхом заподіяння великої кількості тілесних ушкоджень. А також винний усвідомлює про те, що спричиняє тілесні ушкодження в присутності близьких потерпілому осіб. З пояснень потерпілої Глеби, яка стверджує про те, що вона чула кожне рух, кожний крик, кожний жест, який відбувався у під'їзді. Вона усвідомлювала, що це є її син, однак не давала цьому належної оцінки, так як не хотіла вірувати в це. Я прошу ваша честь вироку Мукачівського районного суду від 18.10.2019 року скасувати і ухвалити новий вирок у справі, яким Бішко Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, призначивши покарання у вигляді довічного позбавлення волі. У свою чергу захисники обвинуваченого наполягали на невинуватості свого підопічного. Нагадаємо, на одній з камер спостереження в ту ніч було зафіксовано людину, у якій свідки у цій справі впізнали обвинуваченого. Сам Бішко стверджує, що це не він. На відеозаписі не було видно ані лиця людини. Не можна сказати приблизно, який при обшуку у моєму місті не було знати навіть похожого одягу на той момент, якийсь знаходився на тій людині, який я шокував у вулиці. І навіть якщо б та людина, яка на вулиці була я, то потерпілі не змогли б сама ж потерпіла не змогла навіть знайти у собі сили, щоб вкотре за роки судової тяганини розповісти про події тієї страшної ночі. Старша честь, я вже просто не маю сили ще раз розказати ту ніч, що я чула і що я відчувала. Я не хочу навіть починати оп'ять розказати. Заслухавши усі сторони процесу, колегія суддів ухвалила рішення. Задоволена апеляційна скарга начальника Головецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури Галая, захисників обвинуваченого Бішка Вайдича Захарченка, представників потерпілої Глеби, захисників Бухтоярова та Глаголи відмовити вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 18 жовтня 2019 року відносно Бішка залишити без змін. Суд, дослідивши всі матеріали справи, послухавши наші доводи, дійшов до висновку, що жодна з цих апеляційних скарг не підлягає до задоволення і лишив в силі рішення, яке було прийнято Мукачівським міськрайонним судом, а саме вирок по даній справі, який був оголошений у 2019 році. На ухвалу може бути подана касаційна скарга протягом 3 місяців із дня її проголошення. Повний текст ухвали, у якому судді роз'яснять, чому прийняли саме таке рішення, буде проголошено 1 червня.